Ось я зараз спробую використати цей блок живлення. Зараз я покажу, який тут вольтаж. Від мінімум 5 вольтів, ну 4 вольти, до максимум тут виходить 28 вольт. З 4 до 28 вольт мене вийшло. Ставлю я зараз десь 22. Ну, около 22 вольтів я поставив. Зараз у мене є такий двигун, DC-двигун на катушках. Я зробив, встановив на автівку. Зараз я його тестую. Тут предісторія такова, що в мене, коротше, тут було таке, що в мене був старий акумулятор, від нього хорошо працювало. Ну акумулятор здох, все. І мені якось треба тестувати цей моторчик буде, щоб виставити як треба катушки. Тому я зараз покажу, як він працює як працює цей блок живлення. Включу. Ось у мене цей контакт пішов на моторчик. Ось. Отак от. Підключив. Це вже моторчик. Ось кнопка включення. Я його включаю. Він ніяк не працює від цього блока живлення. Треба працювати, щоб було від акумулятора. Блок живлення він не видає такої потрібної потужності, як треба для цього моторчика. От я його питаюся зупинити. Почти зупинив, коротше. Сили ніякої немає, як видно з цього. Він навіть не завжди запускається, коли я питаюсь його запускати. Отакий він слабий виходить від блока живлення. От зараз я попитаюсь його запустити. Ну так от. Ну от, запустився. Цей раз запустився. Знову запустився. Ну так не кожен раз він запускається. Коротше, від цього блока живлення. Коротше, нужны гарні батарейки. Я зараз буду шукати гроші на ці, я думаю, літій феррофосфатні взяти так, на 200 ампер десь. Ось так. Так що підписуйтесь на мій канал. Якщо хто може допомогти, допомагайте. Я там ссылку оставляю на каналі, щоб це швидше зробити. У мене тут 6 пар катушек, і їх треба, я поки тестую від цього блока живлення. А щоб нормально їздити, це треба буде ставити акумулятор вже потужний. Десь, думаю, до 200 амперів, щоб літій феррофосфатний. Думаю, його зробити десь на 24 чи 36 вольт. Ось так ось. Ну, від блока живлення я виставив на 21 вольт. І щось цей блок майже не тягне, як бачите, трохи-трохи тягне. Так що треба покупати оці акумулятори для нього. Хоч і 6 пар катушек, але все одно я пару катушек підключив. Оце воно працює, ну не пару, а аксіально 3 катушки підключив. Зараз не повністю, так для відео, щоб показати. Тут 3 катушки всього працює. У мене тут 6 пар катушек. Ось так. Поэтому, думаю, від акумулятора воно буде як треба працювати. Ну, зараз пару катушок. От зараз я ще раз включу, як він працює від катушок. Від цього АКБшного блока живлення.
коротше, ніяк. От, навіть не завжди запускається. Ну тут теж. Ну зараз то запускається, то не запускається. Коротше, не завжди в нього вистачає мощі навіть запустити цей моторчик. Просідає блок живлення десь за 19 вольт, 18-19 вольт. 21 вольт. Ось так. Не тягне воно. Ну, блок живлення не працює, ну для цих цілей недостатній. Це так. Тут максимум DC перетворювач видає 20 амперів. І цього, я так зрозумів, що навіть цього, може там якісь просадки по електричеству є у нього. Треба повністю, щоб був вирівняний ток від АКБшника. Ну, що можна сказати в ітозі по цьому блоку живлення? В общем, сам трансформатор, він видає 200 ампер. Це сварочний трансформатор. Так що він повністю гарний для того, щоб використовувати блоки цього. Потім, що в мене тут? Діодний мост, він видає 50 ампер. Може видати 50 ампер потужності. Ну, я так зрозумів, що тут слабе звіно – це DC-перетворювач. Ось він. Він може видати максимум 300 Вт. Ну, це не біда в такому блоку питання, тому що цей перетворювач в будь-який момент можна замінити, перерахувати як треба. Поки що мені цього буде достатньо. Я зрозумів, що краще від батарейки деякі речі використовувати від акумуляторів. А сам блок, він працює нормально. Він видає свої як треба. Ось я рисував DC-перетворювач сам від себе. Ну, так от, просто проєктував поки що. Тут що? Він на мікросхемі, тут можна використовувати декілька мікросхем. XL4016 і UC3843. Ну, я оці дві поки підібрав, як ці дві мікросхеми спеціалізовані для того, щоб на них робити DC-перетворювачі. Ну і само собою ключі. Ключ це перший MOSFET, це MCE8290. І так я синхронно намалював його, це RF 4905. Це замість потужного діода. Ну, тут можна і діод ставити. Так що колись, може, якщо мені треба буде, по цій схемі я попробую зробити вже DC-перетворювач. Оце MCE, це видає потужність до, по-моєму, там до 80 вольт і до потужність до десь 100 ампер, щось таке. Ну, це треба подивитись, там, ну, таке немаленьке. Ну, RF4905 це само собою, це як синхронний ключ для нього використовувати. Ну, можна діод, це вже справа, хто як бажає. Ну, ось так, оце ось, якщо я захочу використовувати обмотку, яка йде на сварку, воно буде видавати 60 вольт. І я можу отут, от, сюди встановити інший іншу деталь, іншу мікросхему, для того, щоб вона тут мікросхема максимум 38 вольт. Вона більше вона згорає. А я можу знайти таку ж мікросхему до 50 вольт. Ось, 60.
60 максимум. Там є такі мікросхеми, 2 штуки. Тому можна буде колись зробити, як буде потрібно. Ну, ось така схема. Це не кінцева схема, це я так просто набросав руками. Можливо, щось треба буде поміняти. Ну, це вже коли буде, якщо мені не треба буде. Коли займусь цим проєктом. Ще не знаю. Поки що мені цього достає. Так що почну його тепер збирати. Таким чином. Все. Так. Вийшло, що він працює. Старий сварочний апарат. З нього і сварку гарну зробив. І зробив блок живлення. Хто не підписався, підписуйтесь. Будь ласка. Якщо хтось забажає допомогти на розвиток каналу, я там ссылку залишу на мій інтернет-кошельок.